будь ласка. Це вам, це мені. Ти як іще вітаєш? Ти патріот. Намагаємось. Під отим синім нас розстрілювали на Майдані. Під отим синім. От зараз намагаємось знищити. У нас акція «Міняємо кульки на стрічки захисників вітчизни». Це кулька окупаційного блоку. О! Правильно. Давай. Хочеш сам блоку? Хочеш? Тебе є булавка. Бачиш, який класний хлопець. Давай. О! Давай, тепер тобі. Стрічку захиснику вітчизни. Будь ласка. В обмін на кулечку. Хочеш лопнути? Давай. Лопай. Боюсь. Нормально. Давай. Добре. Дівчина боїться, а ми лопнемо. Дякую.